Дах та стіни обвалилися, оголені проводи електромереж та похилені стіни, які чекають своєї черги, аби обрушитися. Це колишній клуб на вулиці Горянській на околиці Ужгорода. Найбільше занепокоєні аварійним станом будівлі мами, які гуляють тут із дітьми. Кожен день сюди ходжу біля клубу з дитиною. Самі бачите, в якому він становищі, просто скоро стіна ця звалиться. І туди ззаді клубу ходимо, і сюди ходимо. Він просто намочиться і скоро на нас упаде, і навіть не будемо мати куди ходити. Бомжі тут знають сидіти, пити, діти, курити. Ну просто таке становище, що дійсно воно нам всім тут мішає, нереально сюди ходити. Ще як дуже турбує, мене турбувало ще до того, як він обвалився, тому що там весь час падала криша з нього. І так як я живу на провулку Підвальному, на який я не можу зайти і заїхати, мені приходиться йти по вулиці Горянській і повз той клуб. Чи йде машина, я відступаюся. Я ходжу з малесенькою дитиною, то для мене це була дуже велика проблема. Я писала про це багатьом і депутатам, і звертала. Не було ніякої реакції і сказали, це часно, робіть, що хочете. Старожили кажуть, це був клуб, своєрідний осередок дозвілля для жителів мікрорайону. А зараз аварійна будівля небезпечна та й слугує антивізитівкою. Адже ця вулиця веде до історично-архітектурної пам'ятки Горянської ротонди, до якої приїздять туристи. Тут функціонував за радянської влади і вже з Незалежної України дезорієнтовано до першої половини 80-х років так званий сільський горянський клуб. І орієнтовно з 95-6 року я особисто з громади десь до 2008-2009, тобто 10 років, зверталася з тим питанням, щоб дану будівлю відновили як функціонування клубу. Відповідно, однак нам були надані відписки з міської ради, обласної ради, адміністрації, що дана будівля є вже в аварійному стані і потрібні значні капіталовкладення для відновлення її у попередній відповідно стан. Я, якщо на пенсії, я хотіла той клуб організувати дитячий такий заклад, такий дитячий кафе. Думаю, там буде площадка дитяча, без всякої випивки, бо я тут виросла на тому клубі, в мене тут молодість, я ту свою любов, як кажуть, зустріла. І я хотіла, але мені сказали в міській раді, що цей клуб переданий комусь на довготривалу оренду. Кому, я не знаю до сьогодні, дуже прикро, що в нас так робиться. Кидають тут ту оренду, то мають і проконсультувати, для чого її брали. Наразі актив громади з'ясував, будівля перебуває на балансі Ужгородської міської ради. Відновлювати її недоцільно, тому місцеві жителі зібрали підписи під зверненням до міської влади про негайний демонтаж аварійного клубу, поки не сталося біди.